Ну і так само українці цікавляться ситуацією на Запорізькій АЕС. Україна ж досі не отримала інженерно-ядерний звіт за результатами візиту МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він пояснив, що в української сторони немає чітких даних щодо того, чи там все нормально з точки зору контурів безпеки, охолодження реакторів та з персоналом. А вже ж, бо це українці там працюють.